Чекай. Давай. Доброго дня, друзі. Хочу так дещо розказати вам про себе. Я любитель грати, музикант і писати трошки гумореску. Ну я ще поки пам'ятаю Павла Глазового деякі. Про те, як наші хлопці люблять хлепнути. Ми ще хлепнемо, де перемога. От, вона мусить бути. І так як обидва друзі ходили зоопарком. Ходять двоє зоопарком, обоє під газом. Біля кожної тварини спиняються разом. Один каже: зажили б ми з тобою як графи, якби мали такі шиї довгі, мов жирафи. Ото була б насолода. Випив чарку вранці, а горілка до вечора тече по грлянці. Другий злиться: облиш мене, краще успокої. Не хочу я мати шиї довгої такої. Мені бува дуже нудно після перебору. Не хочу я, щоб так довго йшло знизу вгору.